Україна разом зі всім світом пірнула в онлайн. Що з приводу діджиталізації в Україні, розкаже Артем Гончаренко, IT-спеціаліст. Доброго ранку. І от ми одразу дивилися сюжет про бабусь, які займаються рукоділлям. Ну, це для них, в принципі, звична така справа. А от щодо нових технологій і людей похилого віку, чи є якісь ініціативи? І наскільки продвинуті, так би мовити, українські пенсіонери от саме у цій сфері? Давайте почнемо з того, що якнайперше наші і бабусі, і дідусі, і діти, вони вже можуть користуватися Ютубом. Телефони і техніка наразі вона є і дешевше, ніж $100. Тобто, зекономивши з 2-3 пенсій, можна купити собі найпростіший телефон на Андроїді. До речі, буде дуже легко зареєструватися або навіть в магазині, в Гуглі створити Ютуб-канал та почати викладати свої відео. Якщо ми говоримо про те, що чи може бабусі, дідусі на цьому заробляти, то вони можуть розповідати свою історію, займатися сторітелінгом. Так, це дуже модне слово, але в загальному вони можуть розповідати свої історії, історії, чим вони займалися за своє життя, ділитися досвідом. І якщо ми кажемо про Європу, то європейці активно фінансують це. Мається на увазі, вони можуть вносити благодійні внески. Тобто, об'єднавши цих бабусь і дідусів, навчивши їх, як викладати відео, вони можуть на цьому заробляти. І якщо ми навіть робимо більше і кажемо, то на платформі «Дія», яка зараз створюється владою, є можливість по навчанню цих бабусь і дідусів, взагалі всіх, хто хоче займатися підприємництвом. Єдине, найскладніше для них – це буде сплата податків. З того, що вони заробляють в Ютубі. Ютуб сам запропонує і монетизацію, і заробіток на цьому всьому, і дасть перегляди, і навіть надасть безкоштовну рекламу. Головне, щоб тільки була людина, яка їм це покаже. Або ось ми, наприклад, займалися тим, щоб створити онлайн-курс для бабусів і дідусів, які вони зможуть проходити в доступному режимі та відвідувати ці такі курси, але їм для цього потрібні гаджети. А вони, на жаль, наразі самі їх обрати не можуть. Тобто їм потрібна професійна допомога в обранні цього саме гаджету, цього телефону, з якого вони будуть заходити в онлайн і робити ці послуги. Якщо ми вже кажемо, то Міністерство цифрової трансформації заявляє, що 100% послуг за 2-3 роки будуть онлайн. Тобто у бабусі, дідусів не залишається іншого вибору, як тільки переходити в онлайн. То чому цьому не заробляти? Ну, дійсно, в мене навіть є знайома бабуся, яка блогер на Ютуб, викладає свої відео і дійсно монетизує, заробляє на цьому. І це дуже круто і органічно виглядає. А дійсно, зараз все переходить у онлайн. І чи є якісь програми для того, аби навчити людей похилого віку користуватися ними от вірно і правильно? В Україні існує декілька громадських організацій, і я представник однієї з них. Ми навчаємо і дідусей, і бабусь. Цьому єдине, що ми беремо тих дідусей і бабусь, які дійсно їм є що розповісти для того, щоб виводити. Тому що якщо приходять надія, хочу там в онлайн, але для того, щоб просто спілкуватися з дитиною, то ми, на жаль, кажемо їм, що ось вам курс, онлайн-курс, ви можете його пройти і навчитися. А для тих, хто хоче розповідати, у нас дуже багато професорів, у нас дуже багато радянських людей, які були спеціалістами широкого профілю, їм є що розповісти, і вони це розповідають. Вони готують методички, вони готують, іноді навіть вказівки готують, розповідають про них. Ми їх кажемо, що 10-хвилинні відео, і молоде покоління, воно їх дивиться. Тому що відео короткі, відео цікаві, і вони познавальні. У нас є наразі таких до 100 людей, ми більше не можемо потягнути фізично. Але вони розвиваються, вони ходять, вони відвідують заняття, вони приходять на онлайн-заняття і дуже багато чого цікавого розповідають, і такого в книжках не прочитаєш. Головне – це популяризація серед молодого покоління. Артем, а скажіть, от ви кажете, багато спеціалістів похилого віку. Які спеціалісти вразили найбільше? Ну, що саме цікаве було? Будівельна сфера. У будівельній сфері є багато спеціалістів. Вони – це колишні професори, це колишні науковці, які цим займалися, це колишні будівельники, які знали, які відбудовували свій час той самий Київ, які відбудовували в Україні, збудували багато міст. Вони розповідають історію в кожному будинку, який вони будували. Вони можуть розповісти, в цьому будинку було це так зроблено, це так, це так, а там з Федором ми робили це, з Семеном робили оце. І це дійсно цікава історія, якої в нас не вистачає. Історія нашої культури, історія нашої нації. Тому що ці люди, саме ці люди, які вже в похилому віці, вони відбудовували країну після військові часи, після революційні часи. І ці всі будинки, вони знають, з чого вони зроблені, як вони покладені. Історичні будівлі, музеї і так далі. Артем, а скажіть, от у нас яка в цілому ситуація в Україні в плані діджиталізації? Ми рухаємося в правильному напрямку чи щось робимо не те? Дивіться, я вам скажу, що в нас взагалі з діджиталізацією? Це дуже глобальне поняття, воно дуже класно звучить, але проблема в тому, що за ним ховається IT-шна сфера, IT-складова, тобто
ці всі дані, вони зберігаються на якихось серверах. Для реалізації і поглиблення, щоб ми туди поглибилися і зробили це класно, ми повинні мати великі серверні потужності. Ми не можемо їх орендувати, наприклад, у якоїсь компанії, навіть якщо підпише, навіть якщо ми кажемо про державний рівень. Комерційна компанія, так, вона може. Але держава не може довірити, ну як на мене, дані своєї громади, своєї країни, своєї нації, якійсь іншій компанії, яка буде їх зберігати. Сьогодні та компанія є, завтра її немає, хто їх буде захищати? І на відміну від звичайних, що там, візьмемо послуги адміністративні або послуги ЖЕК, або ще якісь. Ви прийшли, вам їх надали, вони збереглися в паперовому вигляді в архіві. А якщо ви віддали свої дані онлайн, вони зберігаються в якихось базі даних, які треба перевірити, захистити від вірусів і захищати від хакерських атак. І це все потребує не так, що ми його зробили, витратили туди мільйони і на цьому забили. Ми повинні постійно їх підтримувати, оновлювати і тримати цілий окремий штат спеціалістів, не найнятих зі сторони, не іноземців, а саме в Україні створювати площадку, на якій буде саме спеціалісти, айтішники різних профілів, які будуть підтримувати ці дані. Тому що в іншому випадку збереження цих даних, а це важливі дані, воно може бути розпродано, розділено, загублено, викрадено і так далі будь-яким навіть там школярем, який вивчить будь-який там звичайний антивірусний. А чи можливо простим українцям якось уберегтись від того, щоб, наприклад, свої власні дані онлайн, ну, кудись злили там вотермарк, наприклад, якийсь чи ще дивіться, щось? Якщо ми кажемо про дані, які ми заповнюємо вручну, ви зайшли, записали свою фамілію, так, там прізвище, ім'я по батькові, вписали, вписали свої дані, ви на них нічого не накладете. Це робиться на стороні серверу, який приймає дані. Угу. Тобто це повинна зробити та профільна структура, яка буде займатися цими даними і їх отриманням. Угу. З іншого боку, що можна зробити? В Європі діє і по всьому світі є регламент GDPR. Це регламент, у нас в Україні він прийнятий з 2018-го, ну як, майже прийнятий, і його зараз в телефонах, ви коли купуєте новий телефон, вас кажуть, що ви погоджуєтеся з правилами конфіденційності, з куками так, і використанням даних. Так само повинно бути на цих ресурсах. І вони повинні розробити ці протоколи і чітко по ним слідувати. Тому що в інакшому випадку ці дані можуть бути навіть передані частково, але тут треба розуміти, які дані. Якщо ми передамо, ну не ми там, а якась структура передасть комусь дані вашого прізвища, це не проблема, скажімо, в загальному. Якщо дивитися, це невелика втрата. Але якщо вона передасть ваше прізвище, ім'я по батьку, або, наприклад, прізвище, квартиру і ваш дохід, то ті ж самі грабіжники розуміють, що у вас там мільйон доларів, наприклад, чи мільйон гривень, чи навіть 100 тисяч гривень, і вони у вас зберігаються вдома, ну, за документами. Тобто вони будуть розуміти, що до цих можна йти, а до цих не можна йти. Ну, але є сенс йти, але не, до цих немає сенсу йти. І тоді це віжидання вже занадто важливі для когось. І так само для вас, тому що вас не захищає ця система. А якщо ми зараз кажемо про публічні дані, то всі публічні дані всіх державних службовців, вони вже є в онлайн. Не дуже заморочуюсь, їх можна звідти дістати. І треба розуміти, що якщо ви розумієте дохід людини, то ви можете передбачити, що є в неї в квартирі, де вона живе. І так само робочий день з 9 до 6, тобто вдома нікого немає, бо там є дані про дружину, про дітей, про батьків, про усіх. І ви розумієте, квартира пуста або будинок. От у мене реально, знаєш, яке складається враження, що просто ми всі під'єднані до однієї сітки, за нами слідкують, і ну ти реально нічого не сховаєш. Все знають. Тут не зовсім так. Ми кажемо не про те, що сховають. Держава, вона повинна отримувати цю інформацію, щоб її оброблювати, давати нам краще життя, покращувати наші надані послуги, які вони нам надають, і так далі. Але йдеться про те, що не всі дані повинні бути публічні, і не те, що не всі дані, які буде отримувати держава, що вона не всі дані повинна зберігати в одному місці. Знаєте, як кажуть, не тримає всі яйця в одному кошику. Вона повинна їх розділити і захистити. І ось саме цей захист він може коштувати дорожче, ніж впровадження цієї всієї діджиталізації. Збереження цих даних, резервні копії. Якщо вони загубляться або там старуться, або держава там не заплатить за електроенергію і її відімкнуть, щось не запишеться, ви будете щось чекати, а воно ще не обробилося, його взагалі вже немає, воно пропало. І оце це важлива складова. Захист цих даних і те, хто отримує доступ, рівні доступу. Що не так, що там будь-який менеджер якоїсь державної структури може зайти, подивитися і всі дані собі скачати. Цього не повинно бути. Він повинен дати зашифровані дані, бачити, під ID якимось номером. Але він не повинен мати змогу, якщо йому це не потрібно, ідентифікувати окремо вас. Або там свого сусіда, будь-кого. Може, йому хтось не сподобався, він всі дані його витягне, розмістить в інтернеті. Цього не повинно бути. Тому їх потрібно розділити по рівням допуску. І рівні доступу, вони повинні бути захищені. Тобто, щоб він не сказав, що ну я там розмістив, пароль зробив від 1 до 9, його підгадали, за 5 хвилин зламали. Бо паролі повинні бути з
ідентифікаційними ключами, які вони вставляють в комп'ютер, як у нас зараз податкові. У нас є ЄЦП, єдиний цифровий підпис, але він повинен бути в вигляді токену, в вигляді флешки. Цим повинна, вони повинні цим займатися більш активніше. Не тільки розробляти ці послуги і впроваджувати, а ще й захищати наші дані. А до речі, Мінцифри ж запускали ще перед Новим роком проект «Хто зможе зламати Дію, той отримає ну, якусь грошову винагороду». Чи вдалось комусь? Я вам скажу, що ті, хто зможе це зламати, їм ця винагорода не зовсім потрібна. Тому що хакери, вони заробляють набагато більше. І в загальному, навіть якщо їм буду давати мільйон доларів, це спалити себе, показати, що він може. І якщо комусь його будуть шукати, навіщо йому це потрібно? Він і так може заробляти набагато більше, ніж він зламає. Я вам скажу так, що у мене є знайомі програмісти, які намагалися цим займатися, потім сказали, що зараз я засвідчуся, мною будуть цікавитись, і я не хочу цим займатися. Тобто цією можливістю ніхто не скористався? Ті, хто скористаються, це буде більш зроблено для популяризації себе, для піару. І, ну, ми спробували, але там все добре. Тому не от, з цієї сторони треба дивитися. Ти знаєш, ти дуже класну тему підняла. От мене знаєте, що цікавить? У фільмах часто показують, от є гарний хакер, а є поганий. Поганий там ламає Пентагон, а гарний там рятує світ. В Україні так само? Ну, реально ця градація є? Чи всі хакери, вони якісь одні на якомусь дивіться, рівні? Всі хакер – це той самий програміст, який просто більше знає і знає, як там на нашому мові покласти цю систему, щоб вона перестала працювати. Навіть не зламати, а просто призупинити її дію. Тут не можна казати, є хакери, скажімо так, білі, які працюють на когось, і вони несуть в собі, скажімо так, добру складову. А ця зла складова, якщо ми кажемо про чорних хакерів, які зламають систему для того, щоб зголосити дані, їх не так багато, вони живуть більше угрупуваннями, вони спілкуються тільки між собою, і їх цікавлять великі масштабні проекти і в загальному або показати, що вони це можуть, або вкрасти гроші. Якщо ми кажемо про крадіжку грошей, то з наших персональних даних вони і так продаються. У нас всі бази продаються, у всьому світі це продається. І це тільки питання ціни, тому їм немає сенсу їх зламувати. Більш складно, що, якщо пам'ятаєте, вірус Петя був, який поклав все. І так. Тут може бути так само. Наші дані покликають. Питання в тому, що якщо вони загубляться, то їх відновлення, і якщо цього не буде в паперовому вигляді, як відновити ці дані? А так само можна зробити вірус, він якийсь час заразить, але тільки там через півроку вступить в дію. А дані за півроку могли вже зберігатися з вірусом. Тобто це процес, що потрібно зберігати дані за останні роки. А це терабайти інформації. Це не сотні терабайт, це десятки тисяч терабайт інформації, тому що треба ваші документи, всі дані, всі записи, всі звернення, всі реєстрації. І це великий об'єм даних. Тобто в Україні треба розвивати дата-центри, і розвивати їх на державному рівні, залучати інвестиції, залучати бізнес для цього розвитку, але все ж таки в основу ставити збереження саме державних даних і їх шифрування. Ми вже піднімали питання стосовно додатку «Дія». Давайте на завершення ваше ставлення. Чи дійсно воно настільки спрощує життя українцям, і чи він вже допрацьований, чи треба його ще якось дійсно допрацьовувати, аби він був ще довершеніший? Я вам скажу, додаток дуже зручний, але великою проблемою буде те, що кожне оновлення Android, кожне оновлення Apple-ської техніки, кожного телефону будь-якої системи, воно тягне за собою необхідність оновлення додатку. Вийшов новий телефон, а наразі, щоб ви для себе розуміли, і ось наші глядачі, то існує 100 тисяч варіацій розширення екрану. І додаток на одному може нормально запуститись, а на іншому погано, і будуть незадоволені. І цим треба займатися і тестувати. І є такі спеціалісти, називаються спеціалісти по батлнекам. Це спеціалісти вузького горлишка в пляшці. І вони знаходять це. І держава повинна наймати таких тестувальників, які будуть це шукати і зробити для користувача. Ти знайшов помилку? Повідом про це. І тоді воно буде розвиватися. Але це дуже великі кошти. І якщо держава буде вливати в це кошти, то воно буде розвиватися і надавати нормальні послуги і спрощувати життя наших людей. І моє відношення, дуже зручно я користуюсь, але переймаюсь кожного разу, що мої дані можуть кудись дітися. Дякуємо вам, нагадаємо глядачам, що з нами був IT-спеціаліст Артем Гончаренко.
Сподіваємося, що вам було цікаво переглядати це відео. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, адже там кожного дня з'являється маса крутої і пізнавальної інформації для кожного з вас. Будьте у курсі актуальної інформації, не забувайте ставити дзвіночок.